Генеральний прокурор України Юрій Луценко представив нового керівника прокуратури Рівненської області. Ним став Подубинський Богдан Володимирович. Раніше цю посаду обіймав Олег Соболь, який відтепер працюватиме у Чернівецькій області. Ситуація там достатньо критична. Область потребує наведення порядку, в першу чергу пов'язана із контрабандою і незаконною вирубкою лісів. В області склалися стійкі злочинні організації по незаконному переміщенню товарів. Власне, контрабанда існує в багатьох прикордонних областях, але такої монополізованої з політичними дахами і відкритої злочинних організацій я не бачив навіть на Одещині або на Харківщині, або на будь-яких інших областях. Як завжди актуальна, Луценко вкотре заговорив про бурштин. Він впевнений, новий головний прокурор впорається з тиском і гідно контролюватиме ситуацію із незаконним видобутком сонячного каміння. Зупинити бандитські елементи, які сотнями, підкреслюю, озброєними сотнями, сьогодні порушують закон. До рядових старателів була запропонована абсолютно зрозуміла схема легального видобутку. Всі інші мають з цим змиритися. Для цього, Богдан Володимирович, ви маєте навести жорсткий порядок. Подубинський Богдан Володимирович – новий прокурор Рівненської області. До цього він був першим заступником обласного прокурора Львівщини. А вже від Луценка він отримав і перші завдання – ознайомитися з колективом та розпочати боротьбу із корупцією. Аліна Примак, Павло Невасенко, у «Ритмі подій».